Вітаю, Віст від ТТБ з новинами вихідних та понеділка. Коротко про головне. Товариство Червоного Хреста спільно із Тернопільським центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, громадськими організаціями і міською радою Тернополя ініціювали благодійний марафон «Милосердя разом». Сьогодні юристи відзначають своє професійне свято. 40% українських учнів початкової школи вихідні використовує для навчання. Такий результат соціологічних досліджень. У Тернополі встановили меморіальну дошку рятувальнику Ростиславу Манащуку. Рік тому він загинув при виконанні службових обов'язків. З нагоди Дня вчителя прем'єр-міністр Микола Азаров урочисто привітав кращих освітян з усієї України, що досягли блискучих професійних успіхів. Відзнаки Кабінету міністрів отримали 62 вчителів. Цього року саме вони вивели нашу країну у світові лідери інтелектуального потенціалу. Завдяки їм цього літа українські учні здобули перемоги на всесвітніх олімпіадах сточних та природничих наук. Про те, як вітали найкращих з-поміж вчителів, далі продовжить Надія Дворянчук. Справжній зірковий час для кращих вчителів країни. Прем'єр-міністр Микола Азаров напередодні Дня вчителя відзначив освітян. Потрапити до них у клас – справжнє везіння, адже вчити вони вміють довершено. Іноді лагідно, часом суворо, до кожного учня мають свій підхід. Як не дивно, про відзнаки з них ніхто не мріяв, адже працюють за покликанням понаднормово у вихідні та свята. Результатом такої відданості учням стають численні перемоги їх підопічних на всеукраїнських та міжнародних наукових змаганнях. Ну, зрозуміло, що це субота, це для цього є неділя, вихідні дні. Іноді вони мені пригадують, коли ми з ними займалися 1 січня. Предмет викладати настільки просто, щоб він міг бути сприйнятим цим учнем. Крім того, треба, мабуть, подавати особистий приклад навчання і наполегливої праці. Влада теж не забуває освітян. Протягом останніх 3 років уряд поступово збільшував їх заробітні плати. І на сьогодні з 2009-го вони зросли на 1200 гривень. Таку тенденцію уряд зберігатиме і надалі. Хотілося б, звісно, щоб учитель у нас зарабатував більше, тому що середня зарплата у нас зараз в економіці буде десь порядка, в народному господарстві буде порядка 3500. От. І ми так плануємо в ближайші роки рост. Тому ясно, що і педагоги, від яких залежить наше майбутнє, повинні йти в ногу з часом. Нашим вчителям треба чекати, якщо в Україні збережеться стабільність, прогнозованість, зростання заробітної плати. Уряд планує 4 підвищення заробітної плати вчителям у наступному році. І ще одне з 1 грудня цього року. Ну, я вже трошки забігаю наперед, тому що, звичайно, забігаю, бо ще треба, щоб Верховна Рада затвердила бюджет. З іншого боку, роботи по новим стандартам. Нові стандарти – це дійсно справжнє оновлення освіти. Я не люблю слово «революція», але це дійсно справжня реформа. Житло також має стати доступнішим для пересічного вчителя. Прем'єр доручив розглянути можливість виплати першого іпотечного внеску для освітян за рахунок бюджету. Шире розвити цю програму «Доступне жилье». Там 25% вносить сам, скажімо, претендент на квартиру, так? 3% в год. Ну, возникла проблема, что вот не всегда наши бюджетники могут внести этот первый внесок, так, первый взнос, который там исчисляется порядка там, ну, 100 тысяч гривен. И вот сейчас мы прорабатываем такое решение, что либо всю часть первоначального взноса возьмет на себя государство, это будет зависеть от наших возможностей, либо определенної частини цього взносу, може бути в залежності від доходів сім'ї. Я сподіваюся, що наступного року нашим вчителям, особливо сільській місцевості, треба чекати, що уряд напружиться і зможе завершити програму «Шкільний автобус» або забезпечити 100% доступність до якісної освіти наших найменших громадян, які мешкають в сільській місцевості. Ну і, звичайно, буде продовжуватися оновлення матеріально-технічної бази школи. Я думаю, що новий стандарт – це нова якість освіти, зростання заробітної плати – це соціальний захист педагогів і технічне забезпечення школи новими автобусами, приладдям – це ще один внесок держави в якість освіти.
Крім того, глава уряду, вітаючи освітян, ще раз підкреслив, розвиток освітньої сфери залишається пріоритетом у державній політиці і на наступний рік. Тому заробітні плати у 2013-му ще зростуть до 3,5 тисячі гривень. Також капітально відремонтують та комп'ютеризують державним коштом школи, в першу чергу у віддалених куточках країни. Восьмого жовтня – День юриста. В обласній державній адміністрації найуспішніших юристів краю з нагоди професійного свята було відзначено почесними грамотами та подяками. З вітальним словом до служителів Феміди звернулися представники обласної та міської влади. За останні два роки, мабуть, дуже мало моїх знайомих людей є, як фізичні, так і юридичні люди, які би не скористалися послугами саме юриста в тих чи інших питаннях. Справді, коли говорять і запитують, як треба поступати, і не знаєш, як вирішувати ту чи іншу справу, то приказка говорить, що треба завжди поступати по закону. Я вважаю, щоб ви завжди керувалися виключно законом і працювали на благо нашої держави. Досить часто юристів називають служителями Феміди, так? А Феміда, наскільки відомо, це була одна з найбільш улюблених і найбільш впливових дочок Зевса. Верховний Бог приймав будь-які рішення, порадившись з нею. Вона завжди стояла на сторожі законів, завжди захищала інтереси ображених. Тому я хочу побажати вам, щоб ви завжди стояли на сторожі інтересів закону, щоб ви завжди мали мудрість приймати правильні рішення, допомагати людям, враховуючи вимоги діючого законодавства. Побажати вам, щоб ваша праця завжди була належним чином оцінена з боку держави, добра, вдячності, поваги від людей. Вам, вашим сім'ям добра, благополуччя, миру, достатку і рясних Божих благословень. Для українського суспільства професія юриста надзвичайно важлива, зазначив начальник Головного управління юстиції в Тернопільській області Ігор Бандура. Особливо в час, коли в країні відбувається процес розбудови правової держави, вдосконалення українського законодавства, посилення правових гарантій, захисту різних верств населення і підвищення правової свідомості та правової культури наших громадян. Шанування юристів на державному рівні – це справедлива винагорода за їхнє самовіддане служіння обраній професії. Звичайно, що вони несуть персональну відповідальність за свої дії або бездіяльність, але це люди, які своєю невтомною працею стараються зробити все для того, щоб захистити конституційні права та свободи громадян. Найголовніша місія правника – знати закон та служити йому почесно і відповідально. Практично не існує такої галузі господарства, яка могла б обійтися без компетентної юридичної допомоги і кваліфікованих консультацій. Наша робота полягає в виконанні судових рішень та інших органів державної виконавчої служби, та інших органів, які в праві виносити постанови справи про адміністративні правопорушення. Стараємося виконувати, стягувати кошти, наповнювати бюджет, так само допомагати як і, людям, будь-яким стягувачам, які є в стороною виконавчому провадженні. Мої основні обов'язки входять легалізація громадських формувань. Це забезпечує вільне волевиявлення людей, своїх бажань і думок, забезпечення своїх прав. Робота цікава, робота з людьми і робота досить відповідальна. Я обрала професію юриста, тому що вона мені дуже компонує, тому що є загальна база, є законодавство, яке регулюється також певними актами, і в ній все чітко, на мій погляд, і просто. Немає ніяких якихось обхідних, можливо, ходів. Просто необхідно створювати правильні закони і слідкувати за їх виконанням. 9 жовтня в окремих мікрорайонах Тернополя не буде води. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на об'єктах комунального підприємства «Тернопільводоканал». Крани будуть сухими у будинках мікрорайонів «Сонячний», «Східний», «Дружба», «Березовиця», «Кутківці», «Пронятин», «Канада». З пониженим тиском, перебоями вода подаватиметься у мікрорайон Старого парку та центральну частину міста, а також на вулиці Татарська, Глиняна, Глибока, Малишка, Дівоча. Вранці 10 жовтня поступово з'являтиметься вода з підвищеним вмістом хлору та окису заліза. Вона непридатна для вживання в питних цілях чи приготування їжі, йдеться на сайті «Тернопільводоканалу». Подачу води в нормальному режимі заплановано відновити до кінця доби 10 жовтня.
Товариство Червоного Хреста спільно із Тернопільським центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, громадськими організаціями і міською радою Тернополя ініціювали благодійний марафон «Милосердя разом». Проект спрямований на підтримку соціально незахищених категорій дітей і молоді. Деталі у сюжеті. Милосердя – це є одна з ознак цивілізованого суспільства. І всі ми розуміємо, що ті люди, особливо молодь, з особливими потребами, вони повинні завжди відчувати інтерес та увагу суспільства до своїх проблем, до свого життя. Але так стається, що ті всі сотні, навіть тисячі дітей, дітей-інвалідів, а навіть дітей з особливими потребами, і навіть дітей з талановитих, вони фактично залишаються осторонь суспільного інтересу. У Тернополі проживають 858 багатодітних сімей, 166 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, ще 864 – діти-інваліди. Усі вони потребують підтримки від громадськості і небайдужих. Допомогти може кожен – коштами, одягом, продуктами харчування, роботою волонтера. Ми звертаємось до кожного тернополянина, кожного громадянина з проханням взяти участь в благодійному марафоні «З милосердя разом». Тому допомога може бути у вигляді різної, в різній формі. Це може бути і адресна. Тобто, якщо є в когось бажання допомогти одній сім'ї, ми можемо дати адресу, будь ласка, можна дати. Це може бути якась організована допомога, компактна, комплексна. Ми можемо направити вас в дитячий будинок, де потрібна допомога чи продуктами харчування, одягом. Якщо врахувати, зараз у нас починається такий зимово-осінній період, коли стоїть нагальна потреба, щоб дітей одягнути. Ще один із напрямків благодійності передбачає збір коштів на обладнання для підтримки життєдіяльності дітей, які народилися недоношеними. Його вартість – 300 тисяч гривень. Його придбання дасть можливість створити перинатальний центр на базі другої міської лікарні. В нашому міському тих акушерських відділеннях міських немає таких можливостей на сьогоднішній день здійснювати дихальну підтримку новонародженим цим недоношеним. Тому що це здійснюється за допомогою спеціального апарата, який називається СІПАП. І от придбавши цей апарат, ми зможемо новонародженим надавати інтенсивне лікування і дихальну підтримку саме в межах наших акушерських стаціонарів. Благодійний марафон зорієнтований і на підтримку талановитих дітей і молоді, організацію концертів, виставок, конкурсів. Проект діятиме постійно. Небайдужі можуть звертатися у Тернопільський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді за адресою – вулиця Медова, 3. У селі Колодіївка Підволочиського району перепоховали солдата Павла Чернова. Він загинув при штурмі Тернополя 1944 року. Ідентифікували залишки тіла Павла Чернова фахівці Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну». Методом пошукових робіт, методом щупу ми знайшли рештки бійця, але вони були трошки затруднені тим, що вже зверху стояло, значить, проведений був газ, трошки затруднені, і вода піднялася рівень. Але своїми силами ми змогли достати рештки солдата. Тодішні події пам'ятає жителька Колодіївки Станіслава Писаренко. Вона й запропонувала перепоховати бійця. Розповіді батьків знала про загибель солдата, який проходив у нас фронт в 44-му році, і він загинув на полі, але його принесли солдати до села на шинелі і сказали поховати на цьому, на узбіччі. А після, каже, війни заберете його в братську могилу і там перепоховаєте. На перепоховання солдата прийшли жителі села, члени Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну». Організували похорон за християнськими обрядами. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за ті вищі ідеали, про які навіть Святе Письмо, сам Христос Господь, каже такі слова.
Немає більшої любові, ніж та, коли добровільно життя віддаш за друзів своїх. Священники попросили жителів села доглядати солдатську могилу. У Тернополі встановили меморіальну дошку рятувальнику Ростиславу Манащуку. Він загинув при виконанні службових обов'язків. Докладніше у сюжеті. Ростислав Манащук був начальником караулу 14-ї самостійної державної пожежної частини Тернопільського районного відділу управління МНС України в області, старшим лейтенантом служби цивільного захисту. Загинув, рятуючи інші життя. Територіальним управлінням щодоби здійснюється 25-30 виїздів на різні надзвичайні ситуації. Це гасіння пожеж, це розмінування вибухонебезпечних предметів, це рятування людей на воді і в різних надзвичайних ситуаціях. Кожного дня рятувальники, виїжджаючи нібито на рядову подію, ризикують своїм життям. Така подія сталася рівно рік назад, коли при зміні чергування старший лейтенант Манащук на чолі з караулом виїхав для рятування людей, які попали на глибину 23-метрового колодязя. Цим людям була необхідна допомога. Він прийняв рішення як офіцер, він прийняв рішення як командир, сам, маючи досвід служби, досвід рятування людей, гасіння пожеж, опуститися в цей колодязь і дістати звідти людей. Ростислав Манащук жив на вулиці Карпенка в обласному центрі. Там встановили меморіальний знак. Син був достойний і правильний, і прожив він своє життя достойно і правильно. Так що ми з ним дійсно будемо гордитися все своє життя. Вшанувати пам'ять рятувальника прийшли його рідні, друзі, колеги. Для всіх його смерть – непоправна втрата. 40% українських учнів початкової школи вихідні використовує для навчання. Такий результат соціологічних досліджень. Як проводять вільний час тернопільські школярі, дізнавалися наші кореспонденти. Двоє друзів Максим і Максим одну школу відвідують, разом уроки вчать і вільний час проводять. Проте його останнім часом дуже мало, кажуть діти. Упродовж навчального тижня у школі уроки допізна, на вихідних – заняття з репетиторами. Своїм другом завжди провожу, завжди виходимо на двір, граємо в футбол. А ще, як ще, що робиш? Ми граємо разом в комп'ютер, робимо домашні завдання. А домашні завдання в який день з вихідних робите зазвичай? Субота. Ми живемо майже в одному домі, дружимо ще з садочком. Угу. Я дуже пам'ятаю, як ми з ним познайомилися, він завжди мені подобався як людина, як друг. Ми ходимо в футбольну секцію вже 6 років і граємо в футбол постійно в дворі. Який день в тижні твій улюблений? П'ятниця, бо після неї субота. А як проводиш вихідні? Ну, гуляю з друзями, виходжу на двір, займаюся там на дозвіллі, малюю, читаю. А після вихідних хочеться йти до школи? Хочеться. Щоб в понеділок хотілося йти до школи, психологи радять налаштовувати дитину на позитив і не ускладнювати початок тижня. Дуже важливо правильно поєднувати навчання і відпочинок. Для цього школяр повинен мати хоча б один день на тиждень вільний. Такі рекомендації стосуються і дорослих. Люблю на вихідні кудись поїхати. Є час, їду в гори, я сама не звідси, з іншої області. Подорожувати люблю. Корисно для розумової роботи час від часу змінювати вид діяльності. Також психологи рекомендують прогулюватися та спілкуватися з ровесниками. Жахлива аварія сталася у суботу, 6 жовтня, поблизу села Нижні Луб'янки з Баразького району. Під час обгону водій автівки ВАЗ-2106 на великій швидкості зіткнувся з позашляховиком марки «Міцубісі». А загинули усі, хто знаходився в салоні «Жигулів», відомий матеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС в області. Як з'ясувалося згодом, 48-річний водій шістки разом з дружиною сина поспішали у весільних справах. Того дня у родині святкували весілля доньки. Чому досвідчений водій так безпечно повівся на дорозі – невідомо. Адже обгін у долині перед Луб'янками взагалі заборонений. На дорозі добре видно суцільну смугу розмітки. Зі слів начальника сектору зв'язків з громадськістю УДАІ МВС в області Миколи Лацкелюка, водій ВАЗ-2106, обганяючи ВАЗ-2109, виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з джипом.
Результат аварії – гибель двох людей. Ще двоє потерпілих – водій та пасажир іномарки – з важкими травмами госпіталізовані в реанімаційне відділення з Баразької центральної лікарні. Слідчі дії тривають, але за попередньою інформацією водій «Жигулів» порушив правила обгону. До слова, нехтування саме цього правила дорожнього руху серед водіїв типове. З початку року співробітники автоінспекції області задокументували 1683 таких порушення. 6 жовтня о 9 годині було отримано повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Нижні Луб'янки з Баразького району. Це ділянка дороги з Бараш-Ланівці. При виїзді на місце події було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-2106 грубо порушив правила обгону, допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Mitsubishi Pajero Sport. В результаті даного зіткнення водій та пасажир ВАЗ-2106 загинули на місці події. Водій та пасажир позашляховика з травмами доставлені до лікарні. Дана автопригода ще раз засвідчує, що при виконанні такого складного маневру, як обгін, необхідно вживати всіх заходів безпеки. На сьогодні це все. Будьте здорові. До зустрічі в ефірі.